Марка, свято Євангелія читання. Час Ісус прибув із Галилеї на Йордан до Івана, щоб хреститися від нього. Але Іван противився йому, кажучи: «Мені треба хреститися в тебе, а ти приходиш до мене». Ісус у відповідь сказав до нього: «Лиши це тепер, так бо личить нам здійснити всяку правду». І він лишив його, а охрестившись, Ісус зараз же вийшов з води, і ось розкрилось небо, він побачив Духа Божого, який спустився, мов голубі, зійшов на нього, і голос пролунав із неба: «Це син мій любий, якого я подобаю». Reading from the Holy Gospel according to St. Matthew, let us be attentive. At that time Jesus came from Galilee to the Jordan to be baptized by John. However, John would have prevented him, saying, "I need to be baptized by you, and it is you who come to me." But Jesus answered and said to him, "Allow it for now, for it is fitting that in this way we should fulfill all righteousness." Then John allowed Jesus to be baptized. After he had been baptized, Jesus immediately came out of the water, and behold, the heavens were opened to him. He saw the Spirit of God descending as a dove and coming down on him. And behold, a voice from heaven said, "This is my beloved Son, with whom I am well pleased." Ісус зараз же вийшов з води, і ось розкрилось небо. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Христос охрестився в річці Йордані. Сьогодні ми маємо 6 січня. Це є день Богоявління. Це є свято, яке дуже швидко йде після Різдва. Якщо поглянути в церковний календар, фактично менше 2 тижнів є між двома святами, між Різдвом і Богоявлінням. Чому так? На початках християнської літургійної молитви ці два свята, Богоявління і Різдва, відбувалися в один день. Саме так. Різдво і Богоявління на початках християнства – власне, служилися, молилися, переживалися в один день. Згодом лише церква вирішила трошки розділити ці два, на перший погляд, нам різні свята, але по суті дуже близькі свята. Здається, що спільного? У Різдві ми святкуємо народження Ісуса, а у Богоявлінні Він вперше приходить, скажімо так, і публічно виявляє свою місію. Що ж тут спільно? Щоб зрозуміти це, потрібно найперше подивитися на людину і на її творіння. Людина є вінцем творіння Божого. Людина є центром усього творіння. Якщо ми відкриємо перші глави книги «Буття», то ми побачимо два описи про сотворення світу. Саме так, два описи. І в кожному із них місце людини у творінні є особливим. Чому? З катехізму ми знаємо, що Бог сотворив видимий і невидимий світ.
Видимий світ – це світ, який ми бачимо. Це той світ, якого ми можемо торкнутися. Це світ матеріальний. З цим світом ми дуже добре знайомі. Ми сидимо зараз в лавці, і це є видимий світ, бо є лавка, ти на ній можеш сісти. Ми сьогодні сядемо до столу, візьмемо видиму їжу, і ми будемо її їсти і насолоджуватися нею. Ми звикли до цього світу. Однак є також ще світ невидимий, світ духа. Насправді ми знайомі з цим світом. Насправді ми маємо справу з цим світом дуже часто. Однак ми немовби призабули головні правди і суть цього світу. На початку, коли Бог сотворив Адама і Єву, власне, Адам і Єва, перші люди, вони, їхня головна цінність була в тому, що вони немовби поєднували у собі ці два світи. З одного боку, світ матеріальний, видимий, а з другого боку, невидимий. Бо в людині поєднюються два світи – світ матерії і світ духа. Саме в цьому є унікальність людини. З одного боку, людина є тілесна, матеріальна, а з другого боку, людина є духовна. І ми це дуже добре відчуваємо навіть тепер. Бо знаємо, що окрім їжі, одягу, даху над головою, окрім рахунків у банку, ми потребуємо миру і радості для душі. Так часто сучасна людина, особливо людина, яка не хоче пізнавати Бога, їй здається, що вона постійно має шукати якоїсь певної насолоди, щоб стишити той голод духа. Але духа насичується лише духовною їжею. Бо людина – це творіння і видимого світу, і невидимого світу. Коли Христос воплочується, Бог стає людиною. Святкуючи народження Ісуса, ми святкуємо єднання Бога, божественної природи, який входить в людську природу, не змішуючись. Тобто в Різдві Ісуса ми прославляємо таїнство воплочення. Світ невидимий входить у видиму людську природу, тілесну людську природу. Відбувається в Ісусі особливе поєднання знову двох світів. Немовби відновлюється ця єдність, яка була початково задумана Творцем в Адамі. А що ж ми відзначаємо і святкуємо сьогодні, в День Богоявління? А в сьогоднішньому святі ми бачимо, як Ісус, Бог-чоловік, Бог-людина, виходячи на Йордан, входить у ці води Йордану. Що таке води Йордану? Звичайно, подивитись біблійно, Йордан мав дуже важливе значення для юдеїв. Але подивімося конкретно на цю ситуацію в Євангелії. Люди приходять до Івана хреститися, щоб каятись своїх гріхів. І як знак очищення від гріхів, вони входять в води Йордану. Води Йордану, немовби, наповнюються гріхом людини. Води Йордану є тою водою, яка омиває через покаяння гріх людей, які приходять до Івана. І що робить Ісус? Він вже Бог-людина. Входить у ці води. Хоча немає потреби, він безгрішний. Але він, входячи в ці води, бере, немов без цих вод, усі наші гріхи. Не тільки гріхи тих, які хрестилися від Івана, ні. В цей спосіб Ісус бере увесь гріх людства на себе. Для чого? Для того, щоб відбулася
безкровна жертва надолуження. Для того, щоб через безкровну жертву на Христі надолужити те викривлення гріховне, яке допустив Адам і Єва. Ісус стає новим Адамом, який через свою смерть на Христі, через жертву, надолужує гріхи цілого людства. Ще одна дуже важлива річ. Коли Ісус вийшов з води, розкрилось небо і побачив Духа Божого, який спустився, мов голубь, зійшов на нього. І голос пролунав із неба: «Це син мій любий, якого я вподобав». Якщо у Різдві пастухи і мудреці побачили народження Бога чоловіка, то у Йордані люди побачили об'явлення Пресвятої Троїці. Бог знову появився людям. Той Бог, від якого вони сховалися у раю. Той Бог, від якого вони втікали. Той Бог, якому вони брехали. Той Бог, якому, перед яким вони виправдовувалися, Адам і Єва. Той Бог знову являється людям. Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Але Він не просто являється, не просто каже: знову відкрите є небо для вас. Я готую це відкривання неба. Бог стає одним із нас. Тобто оця єднання видимого і невидимого світу в Ісусі у повноті реалізовується. Саме тому, якщо ми, люди, грішні, немічні, зрадливі, брехливі, легкі на спокусу і на упадок, якщо ми хочемо бути справді людьми, тобто тими, які поєднують у собі світ видимий і світ невидимий, ми маємо завжди бачити Ісуса. Ми маємо навчитися бути Його друзями. Ми маємо навчитися довіряти Йому. Ми маємо навчитися іти за Ним і стати Його учнями. Ми маємо навчитися горіти Словом Божим, Словом Євангелія. Для цього не потрібно йти в університет. Святий Дух – то є той вчитель, який вчить. Він вчить через молитву, він вчить через читання Святого Письма, він вчить через довіру, він вчить через любов, він вчить через те духовне прагнення, яке посідає кожна людина. Лише не кожний, на жаль, готовий це прагнення розвивати і над ним працювати. Тому сьогодні у цей день Богоявління, явління Тройці і явління Бога в людській подобі на Йордані, подякуємо Богові, що Він, Творець видимого і невидимого, не відкинув мене і тебе, брате і сестро. Подякуємо Богові, що Він, Творець видимого і невидимого, знову немовби привертає нам наш небесний дім. Він готовий на велику жертву, на жертву любові. Це найбільша жертва. Бог є любов'ю, і Він здійснює цю жертву любові у своєму Синові. Нам знову повернуто гідність дітей Божих. Знову ця матерія, цей видимий світ, який сотворений Богом, знову отримує благословення Боже. І прикладом цього є не просто наші слова, знаки, символи. Ні, є оця вода, яку ми сьогодні освятимо, і вона буде стояти роками, і їй нічого не станеться. На відміну від звичайної води, яку ми можемо взяти будь-де. Хоча ця вода також з крану,
вона буде стояти роками. Знаєте, в Україні не раз, коли ти ходиш з Йорданом, не раз можеш прийти до хати, і особливо старенькі люди, 80-90 років, витягують маленькі пляшечки і кажуть: «Отче, пригадую, в мене була така ситуація. Вона, пані старенька, вже витягнула пляшечку з свяченою водою і каже: «Отче, ця вода була освячена ще моєю мамою у 50-х роках. Я її бережу як згадку про свою маму, про свою маму, про те, що вона навчила мене віри. І ви знаєте, отче, ця вода досі жива. Вона є йорданська, вона є освячена». Тому, причащаючись сьогодні цієї води освяченої йорданської, оживляємо свої тіла і свої душі. Ми складаємося з води, наше тіло складається в більшості з води. Тому оживляємо свої тіла, причащаючись цією водою. Окроплюємо цією водою наші помешкання, щоб відігнати всяке зло. Це не просто традиція, друзі. Ви бачили, як реагує диявол на свячену воду. Свячена вода – це величезна сила, це величезне благословення, дароване нам Богом. Тому причащаємося цієї води. Пиємо цю воду протягом року. Кожного разу, коли відчуваєш, що щось не так, що бракує тобі Божого благословення, бракує тобі Божої сили, причащайся йорданської води. Бо Бог дарував нам спасіння. І ось розкрилось небо, і він побачив Духа Божого, який спустився, мов голуб, і зійшов на нього. Сьогодні розкривається небо. І це небо є розкрите для мене і для тебе. Не біймося поглянути в тому керунку, бо в тому керунку є наша домівка. Амінь. Христос рождається.